Плюс 200 гривень. Саме таку доплату у середньому після перерахунку отримали 313 тисяч працюючих пенсіонерів. У Федерації профспілок України вважають це каплею у морі і заявляють, що виплати мають бути більшими. Потрібно припиняти ці подачки у вигляді 100, 150, 200 гривень, які доплачують пенсіонерам після так званих пенсійних реформ того чи іншого президента, того чи іншого уряду. Ми повинні кардинально переглянути порядок нарахування пенсій. Ми повинні кардинально переглянути порядок нарахування заробітних плат. Ми повинні зробити так, щоб держава починалася із пенсії, із зарплати, із гідної пенсії і заробітної плати. А для цього потрібно обкласти суттєвими новими податками олігархат України.